Двір навпроти старого залізничного вокзалу. Генератор тут придбали у жовтні. Для приладу збудували спеціальний бокс, від якого зробили розводку дротів по укриттях. Поки що його застосовували один раз, але жителі одразу зрозуміли, що це справа потрібна, говорить Андрій Гребенюк. Вирішили брати 5,5 кВт мощності. Він забезпечить і освітлення, зарядку акумуляторних приспособлень. И также можно и чайник закипятить, также можно и какой-то обогревательный киловаттный, полуторакиловаттный прибор включить. Когда не было света после обстрела, я не знаю сколько там часов, ну полутора суток, то больше. Сюда приходило очень много людей, ну соседи, я имею в виду, жители дома, и даже не жители, кто арендует или кто переехал с Херсона, Херсонской области. И здесь все подзаряжали телефоны, ноутбуки, планшеты. То есть электрогенератор сделал свое дело. Он обошелся нам 34 тысячи, не считая там завести его, привести в порядок, подготовить. Это все сделали сами. Но нам пришлось еще выложить приличную сумму на разводку, приобретение материала. Почему он обошелся больше 100 тысяч? Програму компенсації в цілому затвердили на сесії міської ради. Скористатися можуть мешканці багатоквартирних будинків різних форм власності. Компенсацію до 30 тисяч гривень або до 50% вартості генератора. Компенсації підлягають купівля генераторів від 3 кВт потужності. Враховуватимуться лише ті генератори, які закуплені від 1 червня. У випадку з генератором Андрія Гребенюка при вартості пристрою 34 тисячі гривень місто має повернути жильцям 17 тисяч. Уся процедура більш ретельна, тобто куди подавати, які саме документи, буде прийнята десь 15 січня. Після цього буде опубліковано у ЗМІ і всі бажаючі зможуть звернутися за такою компенсацією. Програма спрямована для створення локальних пунктів незламності, а не на заживлення цілого будинку електрикою, говорить Федір Панченко. Голова ОСББ на вулиці Крилова Олена Гордієнко розповідає, що в їх випадку, коли в будинку живе близько тисячі людей, генератор недоцільний. По-перше, це значне фінансове навантаження на співвласників, навіть якщо місто компенсує частину витрат. По-друге, ми не маємо окремого приміщення з постійною вентиляцією, де можна було б розташувати цей генератор. Ну, встановлювати його просто небо, а за правилами безпеки це 6 метрів зовні будинку. Виникає питання, а хто його буде охороняти, обслуговувати в той час, коли він працює. На старті, після узгодження алгоритму, міська влада планує надати близько 300 компенсацій. В подальшому обсяги збільшуватимуться, говорить Федір Панченко. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.